Читаймо разом. В обласному центрі пройшов молодіжний веб-марафон «Кіровоград-Вологда». Його організатором стала обласна бібліотека для юнацтва імені Бойченка. Учасниками – студентська та учнівська молодь двох міст. Понад 1500 кілометрів розділяють Кіровоград та Вологду, але це не завадило учасникам інтернет-марафону протягом 2 годин спілкуватися на різноманітні теми. Молоді росіяни та українці знайшли багато спільного у навчанні, інтересах та дозвіллі. Говорили також і про роль бібліотек у сучасному суспільстві. У рамках марафону відбувся і онлайн-шаховий турнір. Сьогодні бібліотеки в 21 веке, вони оснащені такою технікою, такої техніки навіть вдома немає, тому вони наоборот зараз йдуть в бібліотеки і там працюють допоздна. Согласитесь, да? Ваші аплодисменти будуть говорити о тому, що ви согласні. Ну, мене, звичайно, це вразило, це зацікавило, тому що це новий досвід, нове спілкування із молодими людьми, які говорять про такі актуальні проблеми, які в нас актуальні.